вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі понеділок, 8 квітня. Інформаційну картину дня очима наших кореспондентів. Дивіться далі. Санепідеміологи вже встановили причину отруєння дітей у Могилянах. У ґрунтових водах, що підтоплювали свердловину, знайшли нафтопродукти. Нагадаємо, станом на 7 квітня до Острозької центральної районної лікарні потрапило 22 дитини та один дорослий. Нині на стаціонарному лікуванні перебувають лише троє дітей. У воді, яку споживали селяни, виявили значне забруднення умовно-патогенними мікроорганізмами. Вона не відповідала гігієнічним нормам за санітарно-хімічними показниками. Усе це і спричинило отруєння людей. Нині селянам продовжують довозити як питну, так і технічну воду. Доки це триватиме, залежить від того, як швидко місцева влада відремонтує водопровід та очистить воду. За фактом отруєння людей нині порушено кримінальну справу та розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 275 Кримінального кодексу України, повідомляє Ріднепост РВ.ЮА. Юрій Луценко на волі – головна новина українського благовіщення. Від звернення омбудсмена Валерії Лутковської до указу Віктора Януковича про помилування минуло менше 2 діб. З Менської колонії екс-міністр внутрішніх справ вийшов вже вчора по обіді. Нагадаємо, за колючим дротом він провів понад 2 роки із 4 присуджених. Про перші кроки нашого земляка на політичному ринзі країни, а також про його тернистий шлях до волі – дивіться далі у спеціальному репортажі. Від рівненського школяра до українського політв'язня. Такий шлях пройшов наш земляк, відомий на політичному ринзі діяч Юрій Луценко. Яким він був за юності, коли ще гриз граніт науки в одній зі шкіл міста, нам розповіли його вчителі. Був азартний, грав завжди, кричав, спорив, толкався, все це в нього було в характері. Школу закінчив, він в структурі була в нього 10-ка, тобто 5-ка по-старому. От нормативи не виконав, ну дещо я йому може натягнув чуть-чуть, тому що там ставиться і за старанність, за відношення до фізкультури. Він був відмінником. Учень був надзвичайно розумний, ініціативний, добрий. Всі справи, які проводилися в класі, він завжди був перший, завжди допомагав іншим. Ніяких проблем з таким учнем і таких учнів у нас хай би було побільше, як був Юра. Свою ж кар'єру на політичному ринзі Юрій Луценко розпочав в далекі 90-ті. Неодноразово займав крісло народного депутата України, двічі був міністром внутрішніх справ. В 2010 році був заарештований і доставлений до слідчого ізолятора. Ще через 2 засуджений до 4 років позбавлення волі з конфіскацією майна за зловживання службовим становищем та за володіння державним майном. Його свободу виборювали через Європейський суд. Чимало зусиль доклала до цього і екс-захисниця справ людини Ніна Карпачова. Що стосується пана Луценка, я зробила заяву після його арешту на колегії Генеральної прокуратури і сказала про те, що незаконний арешт з точки зору Європейської конвенції з прав людини. Він звернувся до Європейського суду. Ви знаєте про це рішення, абсолютно це рішення на сьогоднішній день є таким, що Україна порушила Європейську конвенцію і цим рішенням фактично захищені права, принаймні з точки зору поки що цього процесу пана Луценка. Європейський суд з прав людини рішення про незаконний арешт пана Луценка прийняв ще 3 липня минулого року. Втім, на волю його випустили лише нині. У Брюсселі звільнення політв'язня назвали першим правильним кроком української влади. Помилувати ж екс-міністра внутрішніх справ у президента України Віктора Януковича попросила вже нині діючий омбудсмен Валерія Лутковська. Окрім нього, звільнили ще 5 засуджених. Свої перші дні екс-міністр пообіцяв провести в родинному колі. Не виключено, що невдовзі Юрій Луценко прибуде і на свою малу батьківщину. Юлія Бубле, Леонід Сипати, Віталій Гудилко, випуск новин. Продовжуємо випуск. Рівненщину підтоплює. За оперативною інформацією Укравтодору введено обмеження руху транспорту на деяких ділянках доріг нашого краю. У Костопільському районі на автодорозі місцевого значення Деражне-Суськ-Клевань внаслідок підняття рівня води в річці Горинь стався перелив через 2 ділянки при під'їзді до села Дюксин. У Дубровицькому районі на автодорозі місцевого значення Переброди Будимля вода залила проїзну частину, рівень сягає до 40 см.
Рух легкових транспортних засобів обмежений. Також перевищений рівень води на 3 із 8 гідропостів Рівненщини. Про це повідомила прес-служба Рівненської облдержадміністрації. А от значний дефіцит води в селах краю, розтріскування та просідання ґрунту на площі понад 800 гектарів. До цього призвела складна екологічна ситуація на річці Горинь. Чи реально її виправити та скільки коштів для цього необхідно? Це наболіле, проте дещо призабуте питання підняли депутати на черговій сесії Рівненської обласної ради. Подробиці далі. Ще у далекому 1992 році депутатським корпусом облради було затверджено техніко-економічне обґрунтування покращення водогосподарського становища та використання басейну річки Горинь. За словами посадовців, ситуація на річці вже тоді наближалася до кризової відмітки. Першочерговим завданням ТО було будівництво 5 шлюзів регуляторів на річці Горинь. Крім того, необхідно було здійснити реконструкцію та будівництво 40 ставків і водосховищ, будівництво 12 насосних станцій, будівництво 229 гідротехнічних споруд, реконструкцію всіх 45 тисяч гектарів меліоративних систем односторонньої дії в зоні впливу водозабору із заміною їх на системи двосторонньої дії з гарантованим водозабезпеченням, будівництво систем водопостачання у 21 населеному пункті району. А вже у 1998 році Кабінет міністрів України прийняв постанову, якою затверджував план дій щодо поліпшення водогосподарської ситуації в басейні річки Горинь. Виділити на це планували більше 36 мільйонів гривень. На той час доволі немалі кошти. Проте донині було побудовано лише один шлюз-регулятор з вищезгаданого чималого переліку. Введені в експлуатацію в 2001 році шлюза-регулятора лише частково призупинило руйнівні процеси, пов'язані зі зсувом ґрунту, утворенням розломів та тріщин у ґрунтах надпойменних терас. Виходячи з вище наведеного, звертаюся з проханням розглянути можливість виділення з державного бюджету України коштів на здійснення заходів по відновленню природно-екологічної рівноваги басейну річки Горинь в сумі 41,38 мільйона гривень, а саме забудова шлюзорегулятора на річці Горинь вартістю 29 мільйонів гривень, коригування техніко-економічного обґрунтування, покращення водогосподарської обстановки і використання земель басейну річки Горинь. В свою чергу, враховуючи масштабність проблеми з річкою Горинь для нашого регіону, депутати облради підтримали звернення Петра Головайчука до Кабміну. Проте, чи звернуть на нього увагу столичні чиновники, питання відкрите. Адже критичним воно постало ще у 90-х. Тож місцевим депутатам залишається сподіватись, що ситуація з критичною не перетвориться у надзвичайну. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Авангард зачекає. Міські та обласні чиновники поки що так і не знайшли необхідної суми на ремонт головного спортивного стадіону міста. Нагадаємо, за попередніми підрахунками, аби вдихнути друге життя у споруду, потрібно близько 80 мільйонів гривень. Зараз пошуком коштів займається як міський голова Рівного Володимир Хомко, так і очільник краю Василь Берташ. Далі пряма мова. Поки що не виділили, але безумовно, для того, щоб виділили, треба прикласти багато зусиль. Прикладає більшій степені губернатор. Я думаю, що є в нас з ним спільний план. Не хочу розголошити, бо буде негарно. Але ми дуже покладали надії на приїзд президента, в тому числі і так далі. Пам'ятаєте, коли я скористався нагодою по 14 школі? Я дуже сподівався, я надіюся, що він до нас таки доїде, і ми використаємо цю нагоду. Але це дуже велике питання, це не сьогоднішнє. Гірше тому стадіону не буде однозначно. Вже далі може падати нема куди. Сьогодні, як повідомив очільник міста Володимир Хомко, усі вільні кошти з міської скарбниці насамперед будуть направлені на ремонт будинку культури. Зараз там працюють будівельники, уже перекрили дах та провели до ладу фойє. Відтак, наступного року планують здати його в експлуатацію. Минулими вихідними у Рівному пройшов семінар для голів ОСББ міста, на якому міщани мали змогу налагодити контакти з будівельниками, дізнатись про різні новації у цій сфері та чимало іншого. Побували там і наші журналісти. Віднедавна у нашому місті розпочався цикл семінарів для голів ОСББ та будівельників краю, організований Асоціацією працівників будівельної галузі міста Рівне та Рівненської області. Його мета – це в першу чергу налагодження контактів задля ефективної роботи ОСББ та вирішення низки господарських проблем. Наскільки ми знаємо, голови ОСББ – це не ті люди, які професійно займалися господарською діяльністю, а хтось їх на протязі життя був військовими, вчителями,
різні професії були. Зараз вони стикаються з проблемами більш господарського характеру. Відповідно, це продумано для того, щоб вони безпосередньо тут будуть цикл, де будуть виступати самі директори будівельних підприємств. Вони будуть безпосередньо знайомі з самими головами СББ, мінятися контактами. Це такі будуть дружні семінари, ділитися технологіями різними, можливостями. На першому семінарі перед головами СББ міста виступали представники різних галузей. Зокрема, сфери енергозберігаючих технологій, водопостачання та освітлення. Так, на семінарі для присутніх демонстрували світодіодні світильники, котрі не лише заощаджують гроші, але й можуть вирішити одвічну проблему викручування звичайних лампочок у під'їздах. Адже подібні світильники мають дуже вузьку сферу застосування. Він має потужність, цей світильник, 3,7 Вт. Ресурс цього світильника 10 років. Гарантія фірми дає на нього 3 роки. Використовується для освітлення під'їздів. Також учасникам семінару презентували і інноваційну технологію у сфері енергозаощадження, а саме електричну керамічну панель. Використовуватись вона може як в якості додаткового опалення, так і цілком перейняти на себе цю функцію. Дане опалення зараз впроваджується на новобудові на Чернікар 5 біля Фрешу, повністю 9-поверховий будинок. Повністю система опалення буде на базі електричних керамічних панелей. За словами організаторів семінару, переоцінити користь від його проведення як для будівельників, так і для громади важко. Адже після виступів фахівців голови ОСББ їх буквально засипали запитаннями стосовно вартості, ефективності та багато іншого. Тому надалі подібні заходи представники Асоціації будівельників планують проводити як мінімум раз на місяць. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Вже незабаром ціни на бензин на українських АЗС можуть вирости на 6-7 гривень. Про це повідомляє інтернет-сайт «Економічна правда» з посиланням на джерела в Кабміні. Пропозицію про поетапне зростання ставок акцизного збору на світлі нафтопродукти уже нібито подано до Кабінету міністрів. Мова йде про поетапне збільшення акцизів до рівня мінімальних середньоєвропейських ставок, адже в Україні найнижчі збори на паливо в порівнянні з іншими країнами Європи. Експерти ж переконують, що зараз роздрібні ціни на бензин і так максимальні. Частина компаній, приблизно 20% ринку, продає А95 по 11,45 за літр. Підвищення ж акцизу в три рази призведе до подорожчання бензину на 6-7 гривень. Область допомагає району облаштувати та ремонтувати спортивні майданчики. На минулій сесії Рівненської обласної ради депутати проголосували за деякі зміни до бюджету. Зокрема, передбачили кошти на співфінансування спортмайданчиків краю. Проте це стосується тих районів, де чиновники визначились з переліком майданчиків, що потребують реконструкції, та заклали на це кошти у своїх місцевих бюджетах. Внесені зміни були зараз до обласного бюджету депутатами обласної ради, передбачити 300 тисяч гривень як співфінансування на облаштування спортивних майданчиків. У нас вже декілька років поспіль діє програма «Спортивний майданчик», і для тих місцевих бюджетів, які передбачили свої кошти, ми передбачаємо їх дольову участь. Це стосується 50 тисяч для Рівненського району і 250 тисяч для бюджету міста Рівно. Карантин триває, у зв'язку з його продовженням гастролі Житомирського академічно-музично-драматичного театру перенесені на 14 травня. Рівнянам панікувати не слід, квитки залишаються дійсними. Про це повідомляє адміністрація Рівненського облмуздрамтеатру. Краса та юриспруденція у Рівному обрали міс Феміду 2013. Під час 5-го ювілейного, на цей раз обласного конкурсу, студентки із 5 навчальних закладів Рівненщини, майбутні юристи та адвокати змагались за титул найкрасивішої та найрозумнішої. Хто переміг, знають наші журналісти. Ось вони 14 не лише красивих, а й перспективних кваліфікованих служителів Феміди. До виходу на сцену залишаються лічені секунди, тому за кулісами дівчата помітно хвилюються. Адже під час 5-го ювілейного конкурсу демонструватимуть не лише свою вроду, але й таланти та інтелект.
У нас буде інтелектуальний конкурс, і я гадаю, що саме він вирішить, що дівчина не може бути лише найкращою, ну, красивою, а вона має бути і якби розумною. Будуть задаватися ситуаційні запитання, яких ніхто не знає, і треба буде відразу знайти з них вихід. Тобто, звичайно, ми сюди прийшли на цей конкурс, щоб якби доказати комусь, що дівчата можуть бути не лише красивими, а й розумними. Переможниця конкурсу повинна бути перш за все впевнена в собі. Впевнена в своїй перемозі, з блиском в очах, з посмішкою на обличчі, з впевненістю і з вірою у себе. Найкращу з-поміж цього букету краси обирало журі. В його складі присутній і представник Асоціації будівельників Ігор Мічуда. Розповідає, найдостойніших виокремлюватиме не лише за зовнішніми даними. Найважливіше – це професійність та прагнення майбутніх фахівців бути кращими у своїй справі. До учасниць Ігор Мічуда придивлятиметься, аби згодом дати їм змогу проходити практику з юриспруденції у будівельній справі. Тож для дівчат цей конкурс не лише самореалізація, а й перспектива. Ми готові відібрати і на майбутнє надати робочі місця саме тим спеціалістам, які нам підійдуть. Юрист на будівельному підприємстві, фаховий юрист, має досить достойну заробітну плату. І має перспективу надалі розвитку, тому що зараз будівництво в основному також заходять іноземні компанії, і вже укладення умов і договорів з іноземними компаніями потребує високої кваліфікації. За це будівельники готові платити. Організатори, представники Київського інституту права розповідають, цьогоріч конкурс став особливим, адже для ювілейного дійства Міс Феміда 2013 вдалося відібрати найкращих, найпрофесійніших і до того ж найвродливіших фіналістів. Із 28 виокремили 14. Проте в результаті титулом «Міс Феміда 2013» заволоділа студентка Рівненського державного аграрного коледжу Анастасія Євчишина. Тож ось така вона краса юридично руйнує усі стереотипи та доводить гармонійно поєднувати у собі прекрасне зовнішнє, внутрішнє та професіоналізм можливо. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Краси, в першу чергу, духовної, вам бажає колектив нашого телеканалу. Дбайте та примножуйте своє внутрішнє багатство і пам'ятайте, ви варті кращого. На сьогодні ж це всі новини. Більше можете знайти на нашому сайті. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре!